Алею осадних сакур Ужгорода у всій красі. І зазвичай саме у цю пору в місті яблуку ніде впасти. Тисячі туристів буквально стоять в черги заради селфі з квітами японської вишні. Цього року жителів відлякують постійні звуки сирен. Пані Мар'яна поспішає з роботи в укриття і буквально на хвильку зупинилася зробити фото з сакурою, бо ж квіти заспокоюють. Надію на перемогу і на мир, щоб було все краще, щоб закінчилася ця війна і перемога. Цвіт дерев по-особливому впливає і на переселенців міста. Пані Тетяна із Слов'янська. Якби, ви знаєте, не війна, ми, мабуть, тут і не побували. Я дитину поховала після першої війни. Оцю спасаю. У кожного таке тепер страшне життя. У кожного своє горе. Така красота, вона по-любому дійсно на чоловіка. Позитивно. Війна в країні не завадила Валентині з родиною приїхати з Естонії. Жінка родом з Ужгорода, але щоріч приїздить додому, аби зробити фото з рожевими деревами і відвідати рідних. Нині не побоялася. От сакури цвітуть і радуємося, весна прийшла і надіємося на скорішу перемогу. Все буде Україна. Рожевий цвіт вселяє ще й надію на близьку перемогу.